Державні службовці Донбасу мають залишити території, які контролюють терористи, протягом 2 тижнів. Таку постанову ухвалив Кабмін. Службовці переїдуть до міст, куди ще раніше перебралися облдержадміністрації. Усіх, хто не переїде, звільнять. Подробиці цього рішення Першому національному прокоментував міністр юстиції Павло Петренко. Це нормальне трудове наше законодавство. Якщо працівник не працює, тим паче державний службовець не виконує свої функції, не фактично переїхав по місцю знаходження органу, то він не може бути в трудових відносинах з державою. Державні службовці, які підтвердять своє бажання працювати по місцю знаходження місцевих адміністрацій, будуть отримувати повний обсяг заробітної плати, яку вони отримували. І до них можуть бути застосовані, в принципі, норми, пов'язані з правами тимчасово переміщених осіб, для того, щоб вони могли отримати компенсацію на наймання житла на нових територіях.